Ситуація в Бахмуті станом на зараз. Ми розуміємо, що оперативно вона змінюється доволі часто. Станом на зараз, як там, наскільки окупантам некомфортно, тому що є інформація, що з деяких своїх позицій вам їх вдалося вибити? Ну, дивіться, у нас, по-перше, є величезні успіхи на нашому віреному нам напрямку, тобто на півдні від Бахмуту, це Озерянівка і Озерянівка, Бахмутка, ні, Бахмут це північ, Озерянівка, Курдюмівка і інші села. Ми відтіснили ворога за канал, загнали його за ліс. Втрати підтверджено 35 плюс до 50 і до 70 з пораненими, яких вони відтягли, їм вдалося. Це ми за минулу добу. На жаль, двоє наших хлопців загинули, світла їм пам'ять. Це безумовно герої. От, це у нас що відбулося. По місту Бахмут хлопці з сумісних з нами підрозділів зачистили Бахмут повністю від ворога. Тобто ця інформація підтверджується і не тільки мною особисто, як не очевидця, але ж ми тут спілкуємося один з одним, але і ми точно знаємо, що в Бахмуті зараз ворога немає. Ні на промзоні, де вони зайняли якийсь там заводик, мілкий, не пам'ятаю його назву, ні в приватному секторі, яким вони хизувалися, що вони вже декілька вулиць відбили. Ну там, щоб ви розуміли, вулиці були приблизно з 5-7 хат, в яких ніхто не жив, а в яких вони зайшли, поки у нас була ротація. Ну, скористалися, скажімо так, моментом. Але ми зробили вже свою роботу. Ворога на не тільки в Бахмуті, а й на околицях ми не бачимо. Зараз всіх, кого бачимо, навіть мені дуже приємно це констатувати, уже хлопці почали не тільки накривати командні пункти і скупчення ворога, а вже от сьогодні зранку ми спостерігали прямо онлайн, знаєте, як війна онлайн, як люблять американці. Але ми за допомогою дронів, які, безумовно, не тільки ми купляємо за свої кошти, передають нам меценати, наші друзі, партнери з Києва, з інших міст, ну вся наша свободівська родина, але і ті, які ми купили завдячуючи глядачам, тому що у нас відкриті декілька рахунків, на які будь-хто бажаючи може перерахувати 10, 5, 50 тисяч гривень. І з цих, ну, особисто я, наприклад, разом з побратимами купили на гроші, які були задоначені, 10 старлінків. Це допомагає підтримувати не тільки зв'язок, коли обривається зв'язок за допомогою репів, які включають ворог, і ми, буває, передаємо інформацію там різними месенджерами, ну таку не зовсім секретну, але дуже важливу, але й допомагає спілкуватися з рідними і передавати інформацію, коли хлопці по 5-6 днів не виходять на зв'язок, рідні вже дзвонять і комбату, і всім, хто за це відповідає, щоб знати, що з бійцем все добре. Тому ситуація стабільно важка, але вона контрольована. Ворог втратив свою потужність в артилерії, втратив свою потужність в танках, в БТРах. В основному вони дошкуляють нам, прямо виснажуючи нас піхотою. Тобто це 10-15 атак за добу, які ми відбиваємо, але це дуже виснажує, тому що ти постійно знаходишся в ситуації концентрації уваги, сил і так далі. А це важко робити. Для кого не є секретом, що хлопці, які виходять на позиції, вони чергують там 3 години, можливо, менше, більше, але і замінюються іншим. А тут буває, не можна зробити заміну, і 6-7 годин хлопці в окопах відбивають, ну, і ми, звісно, з ними, відбивають атаки ворога, і це дуже виснажує, коли ти по 36 годин не спиш, ну, дійсно працюєш, і треба бути в повній концентрації. Тому от жива сила, яку вони звозять, ми не знаємо, де, мабуть, клонують цих іродів десь на фабриках в Подмосков'ї, але везуть і везуть і везуть. Вони безтолкові, погано одягнуті. Не раз ми бачили, що кульки на ногах, там шоломи якісь залізні, автомати без прикладів, з цим, з
вірьовкою білівою, щоб він якось у нього не падав, чи з ремнем від автомобіля замість нормального там двохточечного ремня чи трьохточечного. Ну, тобто воюємо з деградантами, які завжди воювали. Нарешті українська нація і українська держава зрозуміла те, що ми, свободівці, казали вже більше ніж 10 і 20 років тому, що росіяни ніякі наші не партнери, не родичі, а уроди, сусіди, яких, на жаль, нам дав Господь, і треба від них відгородитися мінімум стіною, і не таку, як повоював цей заєць, як його забув, Яценюк. Це позорисько. За це його треба, я вважаю, судити, і при тому прилюдно, щоб люди бачили, як він в камері сидить, і можуть кожного дня побачити, що дійсно він там сидить, цей мільярдер новостворений. От. І мінімум будувати стіну, а максимум знищити, по-перше, всі війська Російської Федерації, а потім розділити ці красиві місця, які тимчасово знаходяться в володіванні Московії, розділити на маленькі держави, яким будуть панувати. Ну, пане Ярославе, це, так би мовити, знищують на так, це надзвичайно далекі, так виглядає, перспективи, тому що, вертаючись до ситуації на Донеччині, російські інтервенти обстріляли низку населених пунктів. Бахмут, Авдіївка, Курахове, Мар'їнка, Краматорськ, Чазів'яр, Велика Новосілка, Берестки, Максиміліанівка, Новоселидівка. І так далі. На вашу думку, з чим пов'язана така активність обстрілів населених пунктів Донеччини? З якою метою росіяни починають настільки активно їх обстрілювати? І загалом це ж, напевно, стосується і лінії фронту як такої? Ну, Мар'їнку практично, наскільки я знаю, там наші хлопці воюють, вони знищили, так як і Бахмут, так як і Сєвєродонецьк. Мар'їнки практично не існує, вона повністю розбомблена. Навіщо вони це роблять, я сказати не можу. Ні в Бахмуті, ні в Мар'їнці, ні в Авдіївці немає ніяких стратегічних об'єктів. Якщо є там хлопці наші, які там, чи КСП, контрольно-спостережні пункти, чи просто розташування, ну це глибоко чи в підвалах, чи в спеціально обладнаних, чи в радянські часи бомбосховища, які виявилось, що дуже ефективні. Ну і загалом шукати логіку у людей з низьким інтелектом, які в 2022 році поперли воювати до сусідньої країни, навіть не мотивуючи це нічим, і вони один одному навіть не можуть пояснити, навіщо ця війна, що за слова денацифікація і демілітаризація, тому годі і шукати. Тому я не знаю, навіщо вони це роблять, але вони це роблять з завідною регулярністю і дуже раніше вміло робили. Зараз більше це постріли в нікуди. Ну, наприклад, нам розповідали, що вони б'ють до сих пір по Константинівці і Дружківці. Тут, ну, є українські солдати, їх багато, але вони попадають в об'єкти, в яких ніколи нікого не було і не може бути, тому що вони зруйновані ще на початку повномасштабної цієї фази війни. Пане Ярославе, наостанок, ми, по-перше, вітаємо, дякуємо за успіхи на півдні від Бахмута, як ви зауважили. Якщо говорити про північ, то там так само стоять наші сили оборони, і от Солидарський напрямок, багато хто каже, що від цього залежуватиме доля всього Бахмута. Як там? Ну, там дуже важко, ви правильно сказали. Ну, знаєте, під час ефіру не хочеться розповідати про сумні моменти. Там є трошки невеличкі подвижки на напрямку Солидар, не з нашої сторони, а зі сторони ворога, але там метрів 50-70, може 150, не більше. Дійсно, напрямок важкий, він ще ближче до дороги, яка веде до Лисичанського, до всієї цієї агломерації. Але, повірте, у нас достатньо сил, і ті підрозділи, які зараз прибувають сюди, і та техніка, яку ми бачимо, а ми бачимо дуже багато, ті РСЗО, ті Хаймарси, Трисімки, Цезарі і так далі, які ми спостерігаємо, що вони рухаються, і вони рухаються не в сторону Павлограда,
і Покровська, а в сторону Бахмуту, якраз і Часового Яру, я думаю, їм дуже кріпко день-два дадуть по зубам. А те, що сказав Зеленський, який поїхав з домівки, але дуже влучно було сказано Скабєєвою, що не забувайте, щоб вдома остався Залужний. Я думаю, ті сюрпризи, які вже вислали нам американці, і це я кажу не про шкарпетки і підшльовники, а про важке озброєння, про яке вони не афішували. Я думаю, допоможе нам в наступні декілька тижнів не тільки втримати Бахмут, а дуже потужно вдарити і відкатити ворога знову, якщо не на ті позиції, які були в квітні, в травні, то на позиції ще далі, аж до Донецька. Не будемо забувати, що, наприклад, від Бахмуту до Донецьку там трошки більше ніж 70 кілометрів. Це, в принципі, ми можемо, як вони казали, за 3 дні, ну, ми можемо і за 2 дні дойти до Донецька і увійти в нього, тому що це цілком реальні прогнози. Пане Ярославе, на останок, то ваші хлопці Рогозіна поцілили в Донецьку? В задницю Рогозіну. Ваша робота, так би мовити, постріл? Наша. Ми всі зараз, не дивлячись на те, що ми називаємося Національна гвардія України, і ми є добровольцями батальйону «Свобода», це все наша робота. Особисто ми стріляли, і кожен хлопець, який зараз в окопах, називає на гачок, це теж той самий хлопець, який поцілив йому в дупу. Тому це все наша робота. Записуйте на нас. Дякуємо вам. Дай Боже вам здоров'я, ну і вітаємо з прийдешніми святами.